цікаве питання, яке, власне, мене повертає на кілька років назад. І справа в тому, що працюючи в бізнесі, як менеджер, я завжди займаюся набором людей в маркетинговий підрозділ. І дуже часто це досить великий маркетинговий підрозділ. І проблема, з якою постійно доводиться стикатися, полягає в тому, що дуже важко підібрати людей собі в команду. Чому? Тому що люди володіють або одним, або кількома інструментами і не мають жодного уявлення про те, яким чином вони складаються в систему, чого від них очікує професійний менеджер з маркетингу, який керує цією функцією, як з ним спілкуватися, на якій мові. Коли мене запросили долучитись до цієї команди, для мене це було, по-перше, викликом, по-друге, дуже цікавим проєктом, тому що мені би дуже хотілося, щоб в Україні з'явилася програма з маркетингу, яка відповідає потребам і реаліям сучасного українського бізнесу. Відповідно, випускаючи маркетологів, які можуть давати результат. Насправді, магістерка з маркетингу – це програма, яка постійно розвивається, постійно змінюється, але те, що було закладено в неї від початку і те, що продовжує розвиватися, це системність підходу. Це те, що ми не виділяємо окремі предмети, як інструменти, і вважаємо, що наша місія виконана. Ні, нам важливо, щоб маркетолог сприймав маркетинг як систему, починаючи від бізнес-моделей до стратегій, дослідження клієнтів, комунікацій, і закінчуючи окремими інструментами, які мають значення для того, щоб впровадити ефективний системний маркетинговий підхід в компанії. На мою думку, якраз це відрізняє. Це постійний послідовний рух до створення програми, яка охоплює маркетинг як систему загалом. Ну, таке важке питання. Маркетинг вже змінився кардинально. І пов'язано це загалом з глобальними тенденціями. Перше, тому що великі медійні канали, як основний канал інвестування маркетингових бюджетів, вони практично схлопуються. Так? Тобто не можна просто покласти кілька мільйонів доларів в телебачення і вважати, що задача маркетингу виконана. Відповідно, з'являється велика кількість різних інструментів і каналів, які дозволяють маркетологу вибудувати саме ефективний маркетинг, вимірюючи кожний свій крок. Те, з чим ми стикнулися в Україні зараз, ну, по-перше, під час ковіду і зараз під час повномасштабної війни, оця ситуація, вона також говорить про те, що маркетолог, по-перше, повинен бути ефективним. Він не може розраховувати на те, що якісь великі бюджети, вони покриють всі потреби і вирішать всі проблеми. Кожна дія, кожне рішення повинно бути доведеним, повинно мати доведену ефективність. І на сьогоднішній день без цього успішним маркетологу бути неможливо. Перше, що я би порадив, звичайно, в Україні і в світі є велика кількість професійних спеціалізованих програм. На них можна йти, на них можна навчатися. Але якщо ви не маєте загалом розуміння маркетингу як системи, то який би інструмент ви не вивчили, хай навіть дуже детально, ви не зможете бути професійним маркетологом. Ви зможете бути професіоналом в якомусь одному питанні з одним інструментом, але це не зробить з вас маркетолога, це зробить з вас якогось спеціаліста в вузькій темі. Це перший момент. Другий момент. Якщо вибирати освіту, вибирайте той формат, який не буде заключатися просто в прослуховуванні якогось контенту. Перевагу варто надавати такому формату, який дозволяє вам висловлювати свої думки, отримувати зворотній зв'язок, спілкуватися зі своїми колегами, які навчаються разом з вами, і учитися у людей, які досить багато часу успішно провели в цій професії. Оце є цінно, на мою думку. Ну і третя річ, але, мабуть, також не менш важлива, це оточення, в якому ви учитесь. Так, можна вчитися самому, за ноутбуком, вдома, але, повірте мені, це зовсім різний досвід, ніж коли
вас оточують люди, які так само хочуть нових знань, які з вами обговорюють те, що ви отримуєте, які з вами дискутують, з якими ви проводите не тільки навчальні години, а ще й свій вільний час. Це також важливо, це приносить вам не тільки знання, але і додає от такого переживання, переварювання спільної рефлексії щодо того, що ви почули. Я можу відповісти по-різному, тому що 20 років тому я, більше 20 років тому закінчив, тому якби неможливо порівнювати. Але я можу привести кілька ситуацій, коли я сам намагався найняти випускників програми, на які я викладаю. І мені це не вдалося. У мене були досить жорсткі конкуренти. Якщо говорити там про мій власний досвід, то це дійсно мені коштувало багатьох років помилок, не завжди позитивного досвіду, не завжди правильних рішень, так, щоб власне дійти там через 25 років свого досвіду до того, що я маю. І мені дуже жаль, що свого часу мені довелося вчитися по іноземним підручникам і придумувати, як би це виглядало в Україні. Вигадувати цей світ прекрасний маркетингу. Зараз, насправді, мені здається, така програма нам вдалася. Що я можу, власне, підтвердити тим, як я спостерігаю за випускниками цієї програми, як вони розвиваються і роблять настільки шалені інколи речі, які мене дивують, і я захоплююся цим результатом.